Новий президент, незабаром нова Верховна Рада і питання генерального прокурора досі витає в українському політикумі. Юрій Луценко. 3 роки генпрокурорства. Підсумки. Перше. Злочини на Майдані. Слідство тривало 5 років. Спочатку підозрюваними були 66 осіб, 46 втекли до Росії, решта були під вартою. В лютому цього року Юрій Луценко заявив, що вже близько 165 підозрюваних буде на лаві підсудних. Назвав і прізвища замовників. Команди Януковича, Якименка, голови СБУ, Захарченка, колишнього керівника МВС та їхніх підлеглих привели до розстрілу мирних людей на Майдану. І ця стаття передбачає довічне. Прізвища всім відомі, і список там продовжується. Є ще десятки гучних для України справ, де все відомо, але не завершено. До прикладу, вбивство активістки Катерини Гандзюк кваліфікували як умисне вбивство. Тепер це організація побиття, що спричинило смерть. Схоже на гальма. Це все великі конфлікти районних масштабів і безкарність місцевих авторитетів. Схожі історії по всій Україні. Ви в Ірпені часто буваєте? В поліцію заходите? І сотні закритих проваджень не бачите? Ви в Ірпінь точно в поліцію приїжджаєте перевіряти? Не до ірпінських дач? Київська область. Під боком Генпрокуратури. 2017 рік. На відео Юрій Луценко сповідає теску Юрія Дмитруня, очільника місцевої Києво-Святошинської прокуратури. Ірпінь підпадає під юрисдикцію. Шановний Юрій Олександрович, якщо все буде робити Генпрокуратура, то нахаляє тоді місцевий прокуратур. Поясніть мені. Ірпінь – точка місцевого в Чикаго. Ви це знаєте? Уже всі загальноукраїнські ЗМІ пишуть про те, що це поєднання криміналітету із правлячими хабарниками. Як в американських серіалах. Ірпінь, Чикаго. І там в назві 6 букв. І там авторитети. Тільки століття різні, а замість гангстерів – тітушки. Побиті активісти, спалені автомобілі, закриті кримінальні провадження. І про це справді трубіли центральні телеканали. Ось відео 2015 року. В Ірпені точиться справжня війна між забудовниками та громадськими активістами. Що ви робите? На кону ласі земельні ділянки, оцінені на мільйони. Апогей дерибану почався, коли місто очолив Володимир Карплюк. Слухайте мене уважно, дивіться. Неймовірно, але за його правління Ірпінь став суцільним будмайданчиком. Тоді ще в очільника Ірпінської міської ради Володимира Карплюка журналісти виявили десятки квартир у власності. Якщо раніше мер декларував 67 квартир, то тепер, згідно з державним реєстром, їх у нього 75, а от у дружини Лариси – лише 17. А це вже 2016 рік і доволі дивний крок від ДАБІ. Як побороти незаконне будівництво в містечку під Києвом? Державна архітектурно-будівельна інспекція України, скорочено ДАБІ, передала частину своїх повноважень Ірпінській міській раді. Тепер міська рада може взятися за вирішення однієї з найболючіших проблем Ірпеня – проблемної та незаконної забудови. В результаті – 2018 рік. Майже законно. Скандальні забудови Ірпеня хочуть легалізувати. Як часто буває в українській політиці, хоча Юрій Луценко наразі не політик, а чиновник, спочатку гучні заяви, критика своїх підлеглих на камери, а в результаті все повертається, точніше залишається на колах своїх. Пече лице, печуть очі, помили водою. По дорозі додому на 18-річного активіста напали. В обличчя вилили невідому суміш. 2019 рік. Хлопець просто збирав підписи в центрі Ірпеня проти забудови заплави містечка, де, до речі, будівництво заборонено за всіма екологічними нормами. Активістам доводиться не тільки боротися проти забудови і корупції по всій Україні, а й відстоювати самих себе. Лечь!
Вони як були незахищеними, так і залишаються. Хоч і намагаються докричатись до генпрокурора всіма можливими методами, навіть під його будинком. А ви знаєте, чому ми сюди приїхали зараз? Тому що підозру вбивцям і замовнику перекваліфікували з вбивства на нанесення тілесних ушкоджень. Юрій Луценко заявив, що сам не збирається подавати у відставку. Хоча буквально декілька днів тому активісти вкотре протестували, але вже не під будинком, а під самою генпрокуратурою. Не обійшлось без сутичок. В команді Зеленського заявили, що посаду генпрокурора може обійняти незаплямований активіст. Сьогодні журналісти виділяють дві кандидатури – Євгенія Закревська, адвокат родин Небесної Сотні, та Тетяна Козаченко, голова громадської ради з питань люстрації при Мін'юсті. Генпрокурора обирає Верховна Рада. Чи зроблять всі політики це?